Відтепер Дніпро і вже офіційно депутати відмовилися залишати стару назву Дніпропетровськ. Сьогодні голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав постанову про перейменування міста. Напередодні парламент розглядав пропозицію деяких народних обранців змінити семантику слова і вважати, що Дніпропетровськ названий на честь апостола святого Петра. Втім, цю ідею більшість не підтримала, за неї проголосувало лише 20 депутатів. Голова парламенту також підписав постанову про перейменування міст та сіл і зазначив, що ці документи негайно будуть передані президентові для остаточного набуття ними чинності. Підписанню постанови про перейменування Дніпропетровська передувала спроба нардепа Олександра Вілкула скасувати рішення парламенту. Згідно із соціологічними дослідженнями, в тому числі Національного соціологічного інституту України, 90% жителів проти того, щоб назва міста була змінена. На думку політика, Андрій Парубій навмисно поставив на голосування питання про збереження імені Дніпропетровську тоді, коли в залі не було необхідної кількості депутатів для прийняття рішення. Я напомню, что данный законопроект вносил представитель, народный депутат партии «УКРОП» Андрей Денисенко. Через 4 дня после этого даже мэр города Филатов, который тоже от партии «УКРОП», поменял свое мнение. Раньше он хотел переименовывать город, но через 4 дня он уже был против переименования города и публично заявил, что обратился с этим вопросом к спикеру нашего парламента. Поэтому, увидев реакцию людей, мы видим четко, что даже провластные партии, представители которых здесь проголосовали, на самом деле стали против.